Світ ще ніколи так довго не чекав на пост у Твіттері від Дональда Трампа. Сирійське питання залишається топовою темою усіх без винятку засобів масової інформації по всьому світу. Чи стане коаліція демократичних країн атакувати винуватців та посібників масового хімічного вбивства у Сирійській думі? Чи вкотре Асаду з його кремлівським приятелем усе зійде з рук? Коли і хто віддасть наказ? І головне, яким буде те рішення? Ситуацію, що склалася в районі Східного Середземномор'я, на цю мить аналізував Віталій Афанасієнко. Французькі винищувачі «Рафаль» піднімаються у небо, демонструючи своїм союзникам повну бойову готовність у сирійському питанні. Які завдання виконують військові винищувачі, у Міністерстві оборони Франції не кажуть, які течі повернуться вони на військову базу. Президент Еммануель Макрон дав чіткий сигнал, і ми збираємося обмінюватися технічною та стратегічною інформацією зі своїми партнерами, зокрема із американцями та англійцями. Одразу 7 літаків американського флоту США пішли у розвідку. За інформацією закордонних спецслужб, президент Сирії Башар Асад нині ховається у бункері російських військових на їхній авіабазі Хмеймім. Щоб його було важче відшукати, йому заборонили виходити на зв'язок. Східну частину Гути із повним контролем над містом, де скоїли хіматаку, від учора зайняли підконтрольні йому війська і підняли свій прапор. Нові факти, які би на усі 100% довели причетність Асада та Кремля у хімічній атаці у Думі, шукає і Британія. Про рішучість цієї країни вдатися до військового сценарію заговорило авторитетне британське видання «The Times». У матеріалі йдеться, що Тереза Мей активно готує країну до спільної наступальної операції на позиції Башара Асада у Сирії. Ви тільки подумайте, ООН ухвалює резолюцію про розслідування хіматаки у Думі, де загинуло дуже багато людей, включаючи дітей. А Росія бере і ветує це рішення. Я, звичайно, шокована, але й не здивована, бо це відображає те саме, що воно робило минулого року після хіматаки в Хайшейхуні. Усі ці дні сирійська армія та угруповання росіян живуть у страху неминучого покарання з сильної руки Заходу. Проте на закритій зустрічі Білого Дому глава Пентагону Джеймс Меттіс нібито закликав американців не поспішати із авіаударами, аби таке показове бомбування не переросло у широкий конфлікт між Росією, Іраном та західними країнами. Тому переляканим «їх там нє там» нічого не залишається, як підписатися на твіттер Дональда Трампа і чекати. Віталій Афанасієнко, Спецкор 2+2.